колеги, доброго дня. У мене просто дуже величезне побажання, щоб наступні наші заходи проходили все-таки за участю громадськості. От мені сьогодні, я була здивована, що на нашому сьогодні заході 90% виконавчих комітетів були депутати Боярської міської ради. Це неправильно. Я думаю, ви зі мною погодитесь, що мусить бути громадськість, тому що ми вже обговорювали дані питання, ми готували пропозиції до стратегічного бачення нашого розвитку, нашої громади в управліннях, від депутатів подавали, але ми мусимо чути громаду. І громадськість, громадські організації, інституції громадянського суспільства мають бути в цьому залі. Їх має бути більше, ніж представників влади. Ну, це такий ліричний відступ. Колеги, я дуже коротко хотіла би сказати, що наша перша група дуже так ефективно працювала і в плані того, що ми розпочали свою роботу, звичайно, по тим питанням, які були у нас нам задані, і ми почали з освіти. І на освіті ми дуже серйозно застрягли. І фактично дуже багато часу вже іншим питанням, можливо, і не вдалося нам приділити, тому що питання якісної доступної освіти в нашій громаді – це неймовірно важливий напрямок. Тому ми декілька слів тільки я зазначу, що ми вважаємо, що безпека в освіті мусить бути не тільки просторова, не тільки полягати в укриттях, найпростіших укриттях і облаштуваннях там класів безпеки і тому подібне, а вона мусить бути ще й психологічною, вона мусить нести нашим всім учасникам освітнього процесу, нести комфорт, затишок і якість освітніх послуг. Звичайно, і просторово – це обов'язкове облаштування в усіх закладах освітних, якісних, найпростіших укриттів, із використанням того стандарту, що це укриття може використовуватися і бути подвійного призначення, щоб в подальшому ми могли використовувати це укриття для тих же майстер-класів, для занять гімнастикою, для студій, для семінарів і тому подібне. Що стосується безпеки харчування, то теж ми хотіли би приділити особливу увагу безпеці харчування, оскільки у нас зараз, на жаль, в громаді не всі заклади мають достатню кількість якісного обладнання, фаховий рівень підготовки досить високий, у нас кухарі абсолютно працюють професіонали справжні, але ж в той же час у нас ще матеріально-технічна база на такому не дуже такому позитивному рівні. От хотілося би звернутися. І безумовно, можливо, навіть першим треба було сказати про це, що наша освіта обов'язково має бути інклюзивною. І безбар'єрний простір має бути не тільки має бути в просторовому архітектурному рішенні, а оця безбар'єрність мусить бути в усіх абсолютно рішеннях. Освіта має бути доступною і обов'язково звернути увагу на безбар'єрність усіх наших освітніх закладів. Я не буду вже так настільки детально опрацьовувати, тому що пропозицій у нас було дуже багато. Ми би хотіли ще звернути увагу на те, що в кожному закладі бажано, щоб були класи безпеки, враховуючи те, що ми живемо з вами в умовах воєнного стану, і ще невідомо, коли все-таки вже ця загроза зникне повністю, а оскільки у нас таких сусід, то вона може не зникнути взагалі ніколи, принаймні ми точно переможемо в цій війні і дуже скоро. Колеги, далі ми пропрацювали медицину, і для нас важливим було питання взагалом ментального здоров'я в нашій громаді. Тому ми звернули увагу, що розвиток в нашій громаді реабілітації буде дуже важливим не тільки для наших захисників і захисниць, які будуть повертатися, а загалом для всіх мешканців нашої громади. І не тільки, тому що ментальне здоров'я ми бачимо для себе, що це дійсно дуже важливий аспект нашого життя сьогодні. І створення у нас вже, до речі, в нашій лікарні інтенсивного лікування вже створюється сьогодні
реабілітаційний центр і майже завершено його, ну, підготовчий етап завершено. Єдине, що технічно ще нам потрібні дуже величезна кількість ще спеціального обладнання, але реабілітаційний центр, відділення запрацює. І у нас є така ідея створити реабілітаційний центр на території колишнього туберкульозного диспансеру. Тут я бачу людей, які зі мною пропрацьовували дане питання. І це Васильківська 34, це площа, територія площею 1,8 гектара. І це дуже таке, ну, сприятливе там місце, в плані того, що поруч ліс, свіже повітря, і там можна створити дійсно дуже потужний реабілітаційний центр, який буде налаштований на підтримку загалом ментального здоров'я. Тому що крім того, що є момент фізіологічної реабілітації, нам ще потрібна духовна психологічна реабілітація, тому що оскільки в нашій країні йде війна, і її наслідки, ну, на жаль, дуже прикро відображаються на нашому ментальному здоров'ї. Тому ментальному здоров'ю я би, ну, наша команда хотіла би приділити величезне, ну, таке значення в нашій, в розвитку нашої громади в подальшому. Ми це бачимо. Так, ну, звичайно, першим тут є колеги, які зі мною входять в нашу комісію по безбар'єрності. І, ну, ви знаєте, не говорити сьогодні про безбар'єрний доступний простір, ми просто не маємо морального права. Ми повинні першим говорити про безбар'єрний простір, архітектурний безбар'єрний простір і взагалі про доступність наших послуг. Тому що в нашій громаді, на жаль, заклади охорони здоров'я, заклади освіти, заклади культури не мають безбар'єрного доступу. Розумієте? Для, не тільки для людей з інвалідністю, а і для людей, які, ну, похилого віку, їм складно пересуватися. І взагалі зараз у нас трошечки почалася ця робота по безбар'єрному простору, але вона тільки на початку, на самому початку. Нам ще треба дуже багато з вами зробити. Нам треба ще зробити аудит кожного закладу охорони здоров'я, закладу освіти, закладу культури на предмет безбар'єрного доступу до всіх послуг, які надає даний заклад. Тому безбар'єрності я би приділила дуже серйозну увагу, ну, вірніше, наша команда. Щодо третього питання, ну, ми дуже коротко, ми вважаємо, що слід більш детально розвивати все-таки малий бізнес. Ну, питання це не дуже було нами допрацьоване. Я думаю, можливо, колеги, хто попрацював з третім питанням, більш детально розкаже по цьому питанню. А от щодо довкілля, ми, наші колеги по моїй групі, запропонували дуже, ну, важливу, дуже велику увагу приділити все-таки аудиту наших зелених насаджень, аудиту, в якому стані перебувають зараз наші озера, ну, наші зелені насадження в парках, яка у нас ситуація з цими всіма природними нашими ресурсами, зробити такий аудит. Ну, скажімо, є така ідея. Ну, і щодо розвитку громад, на перше місце ми поставили все-таки архітектурну безбар'єрність, тому що ми вважаємо, що це і є філософія нашого життя. Безбар'єрність, доступність для усіх абсолютно верст тих чи інших послуг. Ну, звичайно, приділити увагу питній воді, її запасам, щоб у нас в громаді з'явилися бювети з питною водою. Звичайно, розвиток бачимо в залученні грантів, і ми будемо ставити собі, я думаю, величезні цілі. Мета має бути дуже великою. Коли мета дійсно велика, то її точно можна досягти. Просто об'єднувати зусилля і давайте разом будемо досягати мети. Дуже вам дякую за увагу. Дякую.